У розпал літньої спеки стався дефіцит хлору в країні. Водоканали зіткнулися із проблемою нестачі хлору, який використовують для знезараження води. Причина – зупинка роботи нині єдиного в Україні постачальника-виробника сировини – заводу «Дніпроазот». У Дніпрі запасів хлору вистачить ще на тиждень, заявляють представники Дніпроводоканалу. З цього приводу в міській раді провели термінове засідання комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, на якій вирішили купити сировину в Європі. На це виділили 4 мільйони гривень. На сьогодні за кордоном існує 8 постачальників хлору. З ними і будуть укладені угоди. Головною проблемою, за словами заступника міського голови Михайла Лисенка, є не стільки вартість самого хлору, скільки його транспортування. Однак він додав, що замовлення хлору з-за кордону на вартість послуг водоканалу суттєво не вплине. Мы уже одновременно со всеми перевели переговоры, то есть если один из поставщиков своевременно не сможет поставить хлор, то есть то мы сможем поставить и взять его у другого поставщика. Кроме того, мы разработали план в случае каких-то сбоев в транспортной сети железнодорожной, мы также будем перевозить хлор автомобильным транспортом. На специализированной технике, к сожалению, на территории Украины специализированной такой автомобильной техники нет, она есть в Польше, она есть в Литве, то есть мы уже провели предварительные переговоры, никаких проблем с этим не будет. При планах использовать импортный хлор были получены все сертификаты качества, они были аттестованы на Украине, есть выставки. Он полностью соответствует тому хлору, который на сегодняшний момент мы используем. Поэтому разницы в качестве, в поставке, в объемах поставки воды жители не почувствуют.